Батьки вже активно записують свою малечу до першого класу. Готують майбутніх школярів як психологічно, так і фізично. Питання вакцинації дітей перед школою медичні працівники піднімають щороку. У нашій країні дітей вакцинують відповідно до національного календаря профілактичних щеплень. Для того, щоб підготувати першокласники для вступу в загальноосвітні заклади, вони мають пройти обов'язково медичне обстеження. Це повинна бути оформлена форма 086-1. Це є обов'язкова, це є довідка учня загальноосвітньої школи, загальноосвітнього закладу про результати медичного обстеження, який висвітлюється так само, ми маємо записати його стан здоров'я, і також до нього має йти форма 063, це карта щеплень. Це є обов'язково. Для того, аби отримати необхідну довідку, батьки повинні звернутися до сімейного лікаря та пройти з дитиною необхідне обстеження. Вони йдуть до свого сімейного лікаря, з яким вони заключили декларацію і проходять в нього. Так само вони повинні пройти щеплення. Додатково це вже йде як ревакцинація, там йде корпоратит краснуха, що є в нас обов'язкові, і дифтерія правець, АДП і поліоміеліт. Також це вже йде друга ревакцинація каплі. У школі можуть попросити надати довідку про вакцинацію дитини, якщо такі дані відсутні. Якщо дитині зробили щеплення нещодавно, потрібно надати довідку до навчального закладу. Також школярам необхідно пройти обстеження у вузьких спеціалістів, аби отримати довідку для допуску до занять фізичною культурою. Це вже можна починати, бо вони до того, як їх зарахують, вони повинні пред'явити ці документи в загальноосвітній заклад. Обов'язково без цього їх не зможуть їх зарахувати і взяти на облік до себе. Наразі у нашій державі батьки мають надавати інформовану згоду перед вакцинацією дитини. Дитячі інфекції нікуди не зникли, тому і дотримуватись календарю щеплень життєво необхідно. Ми проводимо велику пропаганду з цим, ми працюємо з батьками, тому що ми маємо мати охоплення, великий відсоток охоплення дітей вакциною, при тому, що ми боїмося, щоб знову цих спалахів, як поліоміеліту, так і корі, тому що вона має сезонність, і це, і ми звертаємо на це увагу і постійно працюємо з ними, щоб було чим менше відмов. Тому прохання до батьків – будьте відповідальними і не нехтуйте правилами, термінами та порадами лікарів. Адже здоров'я дитини – найголовніша цінність.